каву, буквально одну ложечку, засипаємо, заливаємо водою приблизно по початок звуження. Далі ставимо ось так, трохи розмішуємо, щоб вона, власне, устаканилася. Після цього ми ставимо її ось так у пісок, присипаємо додатково, і поки одна стоїть, інша готується. Для кримського татарина кава – це ніколи просто напій. Це, можна сказати, наш код ідентичності. Є декілька різних видів кави, які п'ють кримські татари. Це байрам хавіса, це келен хавіса. Зранку перед тим, як ти ще не зовсім прокинувся, є кава під назвою бет юлмаз хавіса. І особливе місце для кримських татар займає ранкова кава – сабах хавіса. Кава, де ти разом зі своїми рідними проговорюєш свої майбутні плани, підтримуєш один одного і вирушаєш у це життя для того, щоб в чомусь перемагати. Отже, сабах хавіса для кримських татар – це, напевно, сакральна кава. Ну так, можливо, трохи пафосно, але так воно і є. Тепло родинного кола та кави. Що може бути краще? Напевно, через рік київських заходів про Крим, що має назву Сабах хавіса, це і стало нашим слоганом. Рік тому разом із друзями ми вирішили ділитись нашою кримською душею із нашим любимим містом Києвом. Тому що нам так хотілося, і нам продовжує так хотітись. Але як це відбувалося, як ми це почали, з ким ми це робили і робимо, я вам разом із Владом, який знаходиться по ту сторону камери, розкажу про все. Спробую зробити це максимально детально, тому додивіться до кінця. Це Айше Умєрова. Навіть вже не пам'ятаю, скільки років ми знайомі. Знаю її як свою колегу-журналістку. Ви її можете знати як прес-секретарку Меджліса кримсько-татарського народу та колекціонерку кримсько-татарського мистецтва. Насправді, до Сабах хавіса в нас цією ж командою був ще один маленький проєкт, який ми дуже швидко трансформували в Сабах хавіса, але він мав назву Хайрлах Шамлар, і народився він з моєї колекції платівок. Колись я в друзів її слухала платівки, запостила сторіс, Муслім написав, давайте щось з цього зробимо. Вирішили, що це може бути діджей-сет, він згадав, що є Решат, який може це зробити, ми зустрілися, познайомилися. Рішат або Рішат брат, так можна його знайти в Інстаграм. Це митець, він і діджей, і стиліст, і креатор в київському бренді одягу Piece of Shit. Отже, так, зустрілись ми разом із Рішатом та Айше в Мусафірі, щоб обговорити запуск вечірок з елементами кримськотатарської культури, де Рішат займався б музичною частиною. Для мене цей пошук цієї музики – це повернення в дитинство, в машину у батька, де були декілька касет, з яких почалось моє знайомство особисте з кримсько-татарською сценою, з музикою. Це Сильверка Кура, Іді Пасанов, Ділівер Османов. І ці касети, я слухав їх регулярно все дитинство, і це для мене спогад про дім, про час з рідними. Сабах хавіса. Цікаво, що воно почалось з Хайрлах Шамлар, з івента, який ми спільно робили в АБО, і ми слухали там музику з платівок. Результат, який ми отримали, він був прям надзвичайний. Він надихнув величезну кількість людей продовжувати щось таке робити, тому що прийшло таке відчуття, що є запит на отакі тусовочки, де можуть зібратися кримсько-татарська молодь, поспілкуватися між собою, познайомитися, побути разом. І це був шанс презентувати нас на трошки більшу і ширшу аудиторію. Туди прийшли люди з різних місць, і також прийшли люди зі сквоту, їм сподобався цей формат. І це переросло в таке місце зустрічі, в Meeting Point, де ми можемо зустрічатись з людьми з Криму,
яких об'єднують спільні спогади і спільний біль, спільні якісь важливі речі. А вже ж, важливою частиною кримських заходів став Євген та його команда. Євген Бондаренко – це керівник відділу інформаційного забезпечення представництва президента України в Криму. Це про людей, це про певні традиції, це про певні елементи, які є навколо. І насправді мені здається, що собака Веси – це такий максимально безпечний простір того рідного, до чого ти не міг доторкнутися майже вже 12 років. Бо я дуже часто люблю привозити ту метафору, в приклад, що коли я приїжджаю в Одесу, я йду до Чорного моря і, торкаючись води, я нібито доторкаюсь до рідного Кримського півострова. Це через таке матеріальну якусь історію, то простір Сабаха Веси – це більш про нематеріальну. Це про теплоту людей, це про тут нібито саме на ці 3-4 години ти потрапляєш в Крим. Євген та його команда – це одночасно і комунікаційники, і ті, хто варять найсмачнішу каву, про неї окремо, і роблять нас всіх одним словом сильнішими. У відео ви їх всіх побачите і впізнаєте, особливо по палаючих очах і неймовірній енергії. Ти пам'ятаєш, кожна перша субота місяця – це зустріч в Скоті, це про каву на піску, це про можливість пізнати Крим через різні аспекти. Якщо ми говоримо про декілька аспектів, що дає Сабаха Веси, регулярність її, то насправді це про знання. І це про знання про Крим, про розкриття ширшого розуміння корінного кримсько-татарського народу, що дуже важливо українському суспільству зараз. І це в тому числі і про знання для самого ком'юніті, хто з Криму, це кримські татари, українці, не лише. Бо коли ти 11-12 років не взаємодієш, в тебе якісь знання втрачаються, ти щось забуваєш. Останнє я була на цьому півострові в 13-му році, коли мені було 10. Тим не менше, я вам можу зараз показати фото із моїх перших відвідин в Криму. Це, власне, 2006 рік. Кримські Мартини. І я поруч з ними. І це насправді настільки теплий спогад, що, власне, зараз на відстані уже, майже 12 років окупації я маю можливість відчути тих людей, яких я бачила в своєму дитинстві, і вони несуть саме оці, цінності збереження своєї культури. Як би ми робили Сабаха Веси, якби не підтримка наших друзів? Це Фелікс Караєв, співкоординатор благодійної ініціативи «Кримський фронт». Здається, що Фелікс – людина, яка просто не може відмовитись від того, щоб підтримати все, що стосується Криму. Але зловживати не потрібно. І ми це знаємо. Одночасно із допомогою в організації заходів Фелікс робить збори на військових. До речі, це теж одна з частин Сабаха Веси – збори на військових. Кримський фронт завжди підтримує кримські або кримсько-татарські ініціативи і все, що зв'язано з Кримом, тому що це наше рідне, і ми завжди хочемо бути поруч з нашими братами і сестрами, хто завжди думає о Кримі і робить для Криму і для України, українського Криму. Тому ми завжди поруч. Я ж розповідав, що кава для кримських татар дуже важлива. Ну і це було б дивно, якби на наших заходах не було б кави. Її нам для вас дають кав'ярні та кава та дот. Ці кав'ярні, до речі, теж з кримським серцем, і воно б'ється в унісон з нами. Доброго дня, дорогі друзі! Я Дмитро, і ми підтримуємо проєкт Сабаха Веси. І ми являємося спонсорами від Такава і Дота. А на нашу річницю Такава та Дот приготували окремий дроб. І це просто скарб. Ну і солодке до кави. Його нам робить всіми знаний Мусафір. Протягом року у наших гостей була можливість їсти пахлаву – справжню, кримську. А цього разу Мусафір підготував на наш день народження назлокис
Перекладається цей виріб кулінарного мистецтва як «ніжна дівчина». Його рецепт шеф-кухарка Мусафіру Земфіра Ханум привезла з Криму особисто. Nazlı kızımız hazır. Аж tatlı olsun. Всім смачного. А така нагода його скуштувати є не у всіх, бо в звичайному меню Мусафіра його нема. Biz Musafir olarak Sabah Kahvesi proyektini destekleyiz. Çünkü bu Kiyev'de olgan Kırım görüşülleri. Вся команда Сабах Авіаси йде до того, щоб наші заходи запам'ятовувались, бо гарні спогади – це те, що точно хочеться мати, особливо в такі непрості для всіх нас часи. Більш всього мені запам'яталось це Хидерлес, коли було таке ощущення, як будто ти вдома у Криму. Я пам'ятаю, наскільки ми тоді були енергійні в плані організації, наскільки нам хотілося зібрати якомога більше людей. Я тоді була під враженнями, тому що я змогла відчути на собі усі ці традиції Хидерлезу. Співвітчизники, браття, сестри, діти, відчування свята, відчування весни, тепла, сонця, світа. Я пам'ятаю, наскільки я відчула себе кримською татаркою, коли в Рафата Чубарова Калакай впав своєю стороною. У мене тоді на душі як ніби відлягло в самої, і по відчуттях була надія на те, що дійсно рік буде дуже щасливий, там, врожайний. Я змогла поринути в цю атмосферу неймовірно. Напевно, це захід про Лесю Українку. В першу чергу це щось незвичне, бо Леся Українка і Крим для когось це взагалі було щось невідоме. І це для мене особисто теж було новим. Напевно, найсильніша емоція в мене була під час виступу Азізи Ескендер. Я тоді вперше почув її музику вживу. І да, там дуже було емоційно. Для мене дуже символічним був простір про екскурсії Бахчисараєм, бо він був такий дуже глибокий, і видно, що і Айше, і Мавілє, вони прям дуже сильно готувалися, і вони прям в цей момент прям водили цими вуличками, цими місцями. Коли ти бачиш протягом заходу, люди сміються, потім люди плачуть, тобто вони переживають те, що ти намагаєшся їм донести, і це було надзвичайно чутливо для нас. Якщо казати про мої улюблені події Сабах Авіаси, то це завжди буде про ті, у яких були участь колишні політв'язні, адже дуже велика моя частина роботи зосереджена саме на них. І коли ти бачиш очі, власне, цього Владислава Єсипенка, коли ти бачиш очі, власне, Лініє, ти відчуваєш, що ти саме на тому шляху, що ти хочеш, і ти у своєму житті, і ти є, власне, соціально корисним. Це дуже цікаво приходити туди, знайомитись з людьми, яких ти, можливо, десь бачив, але там якби це важлива точка, куди можна прийти і в неформальній обстановці поговорити, попити кави, послухати музику. Для мене заходи Сабах Авіаси завжди дуже теплі, тому що у нас завжди проходить вони в форматі якихось розмов про важливі теми. І в цій атмосфері дуже гарно відчувається єдність. Люди, які відвідують Сабах Авіаси, відчувають через свій досвід Крим. Можливо, вони згадують свої найщасливіші моменти в Криму, почуваються трішки щасливішими. Це, перш за все, про, власне, цю можливість доторку до того, що ти, власне, відчуваєш, за чим ти дуже скучив. І, окрім того, це, власне, може бути той, власне, дотик, за який ти маєш, власне, цю тоді можливість триматися довше. І відчуваєш, що тебе
підтримають навзаєм. Насправді Сабах Авіасин дуже багато чого мені дав, тому що рік тому я повернулася тільки до такої активної діяльності після багатьох років перерви вимушеної, і саме з такого поштовху підтримки Мусліма і команди, потім Євген долучився зі своєю командою, я змогла реалізувати багато своїх ідей. Після цього з подачі Євгена я стала представлятися колекціонеркою кримсько-татарського мистецтва, тому що до того воно було лише моїм мистецтвом, яким я насолоджуюсь вдома. Після того я його показую людям, і в мене з'явилася потреба збільшувати свою колекцію, що я протягом цього року успішно зробила. Вона виросла в мене відсотків так на 40, я багато чого привезла нового. Ось. Потім це все ми ще трансформували в решту інших заходів, які ми робили вже ще більшою командою, але основа все одно лишалися ми троє і наші команди. Тому цей проєкт, насправді, він такий дуже трансформуючий для мене. Це про розкриття справжності, що в момент, коли ми всі будемо мати можливість опинитися в Криму вже вільному, без російських окупантів, ми туди заходили не як територію, яка завмерла на 12 років, а як територія, яка жила тут, попри те, що вона окупована, в серцях людей, які плекали, переосмислювали, для того, щоб ми могли краще і взаємодіяти з тими, хто лишився в окупації, але весь цей час не лишався вірний своїй внутрішній ідентичності, позиції, принципам, багатьом іншим речам. Особисто для мене Сабах Авіасин – це можливість показати і підсвітити культуру Криму і саме кримських татар для тих, хто, можливо, нічого не знає про неї або дуже сумує. І саме тому для мене це є важливим заходом, на який я точно, як і всі інші, знайду свій вільний час. Тому що Крим – це про кожного з нас. Разом з українцями, з Україною будемо рухатись через важкі труднощі, але разом. Амінь. Чунки бу Киевде олган Крым көрүшүүлөрү. Неискренне сказала, да? Вот как-то сухо, да? Бонджорно, дорогі друзі. Нормально, чутно це? Хорошо. Так, все, поїхали. Прикольне питання, насправді. Сабах Авіасин. Давай нас ще там далі. Там можна щось, вже можна з цього взяти буде. 30 секунд там буде. Я можу сказати, що селям алейкум, хайрлы кундер, сайгали телі сержелер. Приходьте, будь ласка, все нормально. Ми потім наріжемо. Так. Так что? Это все?